Слава Україні! І з вами я Петро, і я вам сьогодні покажу таку книгу, яка називається «Рік у лісі». Автор Емілія Дзюбак і видавництво «Старого Лева». Я дуже вдячний видавництву «Старого Лева», що його книги українською можна читати в багатьох країнах Європи. Ця книга картонна, і вона сподобається так і діткам одного року, так і стареньким, яким 101 рік. Книга картонна і важко пошкодити. Спочатку йдеться така різна інформація про тварин. І вона не так, як в якихось енциклопедіях, просто скучно написана, а якось цікаво. Цікаво і багато інформації і про вужа. Наприклад, ви знали, чому вужа назвали вуж? Тому що, я зараз прочитаю, я зовсім не отруйна змія. Своєю назвою завдячую золотим плямкам, які знаходяться за вушками. В миті небезпеки вдаю мертвого. Я не знав, чому назвали вужа вуж, і що він може вдати мертвого. І тут такої багато інформації. І ця книга тут на фоні одного і того самого в лісі, на одному місці показуються різні місяці. Починається з лютого. Березень, квітень, червень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. І в кінці ще є лабіринт, як ви можете допомогти різним жучкам, комашкам познаходити те, що їм треба. Книга дуже крута, вона обов'язково сподобається в будь-якому віці. Вона мені дуже сподобалась. Я дуже вдячна видавництву «Старого Лева». Так що читайте українською, читайте іншими мовами, але не російською. Тому що на що вам це треба? На всім па-па-па-па!